Ну що ж, власне, як ми запитували у нашому голосуванні, міністр оборони України Олексій Резніков написав заяву про відставку. Фото він опублікував у Фейсбук. Процитую. На виконання рішення президента України Володимира Зеленського подав до Верховної Ради України заяву про відставку. До звіту готовий, написав Резніков. Я подав заяву про відставку голові Верховної Ради України Руслану Стефанчуку. Для мене було честю служити українському народові та працювати для української армії упродовж останніх 22 місяців – найважчого періоду у сучасній історії України. Ну і дзеркальне рішення водночас у Верховну Раду заяву про своє звільнення додав голова Фонду державного майна Рустем Умеров. Її розглянуть на найближчому пленарному засіданні, зазначив голова парламенту Руслан Стефанчук. Говорили півтори години. Зустріч російського диктатора Путіна та турецького президента Реджепа Ердогана у Сочі завершилась. Про це пишуть пропагандистські ЗМІ. У ході них обговорили війну з Україною, хаб для експорту російського газу і так звану зернову угоду. Бесіда тривала у зеленій залі корпусу «Імперіал» сочинського санаторію «Русь». Головна мета візиту Ердогана, за словами представника Європейської комісії Пітера Сано, повернення Москви до Чорноморської угоди. Ініціативи. Путін водночас був зацікавлений у завершенні перемовин щодо створення газового хабу. Аби, мовляв, зробити ситуацію в енергетичній сфері стабільнішою. Крім того, на початку зустрічі з президентом Туреччини кремлівський диктатор заявив, що нібито відкритий до обговорення відновлення участі Росії у зерновій угоді. Я знаю, що ви намерені підняти питання о зерновій сделці. Ми открыты для переговоров по этому вопросу. Можно сказать, что весь мир устремил взгляд на зерновую сделку. Что получится? Какой будет результат? У всех есть ожидания. Я считаю, верю, что после наших контактов и в ходе нашей пресс-конференции миру мы дадим необходимый месседж. Ну що ж, варто додати, що після зустрічі турецький лідер та російський диктатор також зробили низку заяв, зокрема очільник Кремля вкотре повторив їхню тезу щодо готовності до повернення до зернової угоди. Лише після того, як Захід виконає так звані домовленості. Хотів би вновь підтвердити нашу принципіальну позицію. Ми будемо готові розглянути можливість реанімувати зернову сделку. Я сьогодні об этом ще раз сказав господину президенту. И сделаем это сразу же, как только будут полностью выполнены все зафиксированные в ней договоренности о снятии ограничений на экспорт российской агропродукции. Со своей стороны, Россия, несмотря на все чинимые препоны, намерена продолжать экспортировать продовольствие и удобрения, способствовать стабилизации цен и улучшению ситуации в мировой сельхозотрасли. Зустріч Ердогана і президента Росії Путіна ми ще будемо обговорювати у гостьовій студії. Зараз рухаємось далі. Російський вертоліт К-52 розбився в Азовському морі. Сталося це ще 1 вересня, повідомляє рашистський телеграм-канал «База» з посиланням на власні джерела. Гелікоптер упав в акваторії Азовського моря приблизно за 1,5 кілометри від берегової лінії. За попередньою версією, причиною стали складні метеоумови. У районі був сильний туман. На борту К-52 перебували два члени екіпажу. Їх нібито евакуювали під час рятувальної операції. Вартує гелікоптер близько 16 мільйонів доларів. ЗСУ, ймовірно, висадили десант та вдарили по росіянах на новій ділянці фронту на півдні України. Сили оборони досягли успіху в районі Кінбурзької коси, південніше Миколаївщини, де раніше змогли закріпитися та просунутися, стверджують аналітики. Їм вдалося геолокувати відео російських загарбників, на якому ті намагалися стримати наступ Збройних сил України. Офіційно українська сторона даний факт не коментувала, хоча стверджують оглядачі, захисники та захисниці регулюються Z-каналами пропагандистів. ЗСУ звільнили ще 3 квадратних кілометри території на флангах міста фортеці Бахмут на Донеччині. Наступ у районі Новоданилівки, Новопокровщини триває, сповістила заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
За її словами, найгарячіше протягом тижня було неподалік Кліщіївки, Кордюмівки та Озерянівки. Бої точаться на південному і північному флангах Бахмута, додала чиновниця. Усього, каже Малєр, з початку наступу українських в напрямку, де окупували вже майже 50 квадратних кілометрів території.